Ви дивитесь програму «В об'єктиві» на другому телеканалі. З вами Мар'яна Підковська. У мене в гостях сьогодні є два голови обласних рад. Харківської – це Сергій Чернов, та Львівської – Петро Колодій. І ми повертаємося до питання корупції. Ми говорили, відповів на моє запитання пан Чернов, пан Петро Несторович. Хотіли би почути від вас, чи зменшить корупцію? Погоджуюся з словами, які сказав голова Харківської обласної ради. Адже, що відбувається останній час? Перше, вже за короткий період в нас скільки змінили голів державних адміністрацій. Для бізнесу не зрозуміло, як, куди їм рухатися. Вони приходять, з ким говорити, з ким мати справу. Наступне питання. Дуже часто з Києва присилають людей, які не розуміють, що відбувається в місті, і не знають регіону. І це, що говорить пан Сергій, це коли живуть на одній вулиці і родилися в одному місті, коли бачать і спостерігають за людиною, що вона робить, і можуть дати належну оцінку. Отут дуже важливо, коли ми сьогодні приймаємо ті реформи, будемо приймати законодавство, зміни в законодавстві, щоб була можливість відкликати, чи це депутата місцевих рад, чи це, знову ж, ми ставили питання щодо обрання голови області. Можливо, це треба прямим волевиявленням, щоб ми розуміли, що ця людина має довіру більшості громади області. І це буде певний ефект. І, знову ж, можливість його відкликати, якщо він робить щось не то. Наступним питанням ми вже в Львівській обласній раді впроваджуємо в життя оцієї більшої прозорості і залучення громадськості для прийняття рішень. Зараз в нас перед сесією 8 грудня будуть проведені депутатські слухання, де будуть запрошені громадські організації, громадські діячі. Ми обговоримо ряд питань. Пізніше вже рішення будуть прийматися на сесії обласної ради. Це в нас йде таке опробування 8 грудня, а наступний рік ми плануємо розпочати. І весь рік перед сесією, за тиждень до сесії, ми будемо проводити такі депутатські слухання, залучати громадськість, будемо активно обговорювати кожне питання, напрацьовувати рішення, і вже депутатський корпус, прийшовши на сесію, він буде розуміти, і як бачить це вирішення цього чи іншого питання громада. І вже з чистим сумлінням приймати таке рішення. А що робити з обласними держадміністраціями, як такими, із так званими губернаторами, як ми їх часто звикли на Львівщині називати? Вони потрібні взагалі після децентралізації чи ні? Як буде з ними? Все ж таки на території областей діють представники тих чи інших міністерств. Якщо ми говоримо, це податкова, це митниця, наприклад, якщо ми говоримо про медицину катастроф, це є ті вертикалі, які будуть визначати політику цих структур, буде визначати все-таки міністерство. І от координація роботи цих підрозділів, вона би мала лягати на плечі голови адміністрації. Якщо ми говоримо, і пан Сергій тільки що сказав, і це обговорювалося на форумі, і говорилося на багатьох зустрічах, що все-таки за основу можна брати сьогодні польську модель, там саме так є, що є маршалки, це голови виконавчих комітетів, вони мають все комунальне майно і весь бюджет місцевий, а голови адміністрації, це воєводи, вони є представниками Кабінету міністрів на територіях, і вони координують роботу оцих структур, які мають пряме підпорядкування до міністерств. Думаю, що схожа ментальність українського і польського народу, ця співпраця, яка вже роками ведеться між Львівською областю, наприклад, і польськими областями. Я думаю, що активно ми вже домовилися, будемо залучати Харківську і інші області до програми міжнародної технічної допомоги. Там, до речі, це є великою надією сьогодні для нас, для територій. Ми розуміємо, що держава сьогодні в складній ситуації. Розраховувати на державні бюджети нам не прийдеться. Нам потрібно акумулювати кошти на місцях, нам потрібно залучати інвестиції. В тому числі ми маємо велику надію на програми міжнародної технічної допомоги. Будемо брати активну участь і залучати на території. Так як ми вже, в принципі, це робимо впродовж декількох років. І зараз, кажуть, зацікавилися з Харківської області, ми
в такому напрямку будемо рухатися. Я вам дякую, пане Сергію. Майже одне і те ж саме запитання. Чи потрібні обласні адміністрації? Знаємо, що так званий губернатор – це був таким представником президента, так, якому, власне, і були підзвітні всі його заступники. Яку тоді форму звітності потрібна для після децентралізації, так, і чи потрібні взагалі тоді обласні адміністрації? Зараз відповім на те запитання. Одна ремарка буквально. Я з цієї ініціативи, про що говорив пан Петро щодо громадських слухань, познайомився вже на сайті обласної ради Львівської і вже дав доручення своїм підлеглим дивитися, як це все буде проходити. І ми, безумовно, тим досвідом скористаємося. Так само, як у нас дуже багато досвіду, я сьогодні говорив там про формування, позиції у молоді. От ми третій рік поспіль в усіх школах проводимо конкурс, де пишуть твори. Місцеве самоврядування – це ми. Студенти приймають участь також і своє бачення говорять про, як вони бачать обустройство місцевого самоврядування влади. І, до речі, думки дуже цікаві, креативні. Аби їх от об'єднувати, акумулювати, їх можна використовувати в практичній роботі. Відносно вашого запитання. Адміністрації повинні бути, але вони повинні мати зовсім інші функції. Їм повинні дати зовсім інші повноваження. Пане Петро правильно сказав, що вони повинні координувати ці територіальні управління, які є. Це представник президента на території, і є сьогодні територіальні управління, які були, є і залишаться в державі, в любій державі. І цей представник президента повинен якраз бути таким координуючим, цю координуючу посадою чи головою, яка відповідає оцю за державну функцію. Що стосується господарської діяльності, то безумовно рада, виконком, це є вимоги Європейської хартії місцевого самоврядування, яку ми, до речі, ратифікували ще в 1997 році, і це наша хвороба всіх нас не виконувати прийняті рішення. От з цього треба починати. От прийняли рішення, треба його реалізовувати. Бо підписали сьогодні угоду про асоціацію. Якщо ми не будемо крок за кроком самі щось робити, повірте, життя не зміниться. Так і тут. Розмежувати треба повноваження. Не треба, щоб була конкуренція компетенцій. І чітко виписати, хто чим повинен займатися. І найважливіше, напевно, питання, чи є взагалі ресурс в Україні для того, аби розпочати процес децентралізації? Пане Колодій, на вашу думку. Вчора, наскільки мені відомо, що була підписана між Європейською комісією і урядом України угода, де саме Європейський Союз на це виділяє кошти. Я думаю, що кошти знайдуться і реформи будуть впроваджені в життя. А багато речей це можна робити на місцях і не залучаючи коштів. Є багато справ, знову ж, про які ми говоримо, цей досвід ми також ваш візьмемо. Є багато, в чому говориться, що треба співпрацювати пізніше. Я думаю, що 300 тисяч студентів Харківщини і 240 тисяч Львівщини – це є великий потенціал, який би мав сьогодні не тільки впливати, він би мав бути таким генератором цих всіх ідей. Знову ж, коли ми говоримо про написання проєктів міжнародної технічної допомоги, от ми це обговорювали в обласній раді, от тут і потрібно залучати студентів. Ми говоримо сьогодні, наскільки вже студенти працюють в IT-технологіях, в інших напрямках. Зрештою, студенти і дали поштовх оцих змін, які сьогодні відбуваються в Україні. І те саме запитання до вас. Кожна реформа дорога. Додаю тільки до сказаного. Дуже багато кроків можна зробити, коли не треба коштів зовсім. Давайте сьогодні приберемо зарегульованість, про що говорив пан Петро. Приймемо закони, для цього не потрібні кошти, вони розроблені, вони лежать в парламенті. Давайте приймемо стратегії розвитку, але конкретні з проектами, з планом реалізації. І все це дасть можливість, по-перше, використати ефективно ті кошти, які в нас є, і на територіях, і в центральному бюджеті. А потім, коли побачать наші сусіди, наші колеги, наші друзі, що ми
хочемо змінити своє життя, то обов'язково будуть нас підтримувати. І саме головне, треба сьогодні створити умови для того, щоб прийшов сюди бізнес, прийшли сюди кошти приватні, і вони запрацюють. Вони запрацюють, а значить будуть наповнюватися бюджети, значить ми отримуємо додаткові можливості, а через додаткові можливості знову-таки розвиток територій і нову якість життя. Тут можу доповнити тільки ще раз в цьому. Ми сьогодні говоримо про міжнародний економічний форум. І саме на цьому форумі наголошувалося про кошти приватного бізнесу, який чекає також реформ в Україні. Ми розуміємо, що саме ініціативний бізнес, який знаходиться за кордоном, він в першу хвилю незалежності України він сюди прийшов. Але він зіткнувся з таким, що просто жахнувся, втік, і ми його не бачили. Пізніше була друга хвиля, третя хвиля, коли приходили сюди бізнес. Самі стійкі, які вміють йти через воду і вгору, і вниз, вони залишилися, вони інвестують. І ми їм можемо дякувати сьогодні, що є такі інвестиції в Україні, і на Львівщині, і Харківщині, зокрема, що люди все-таки не забирають звідси своїх коштів, що вони далі цей бізнес ведуть. Але все-таки, от то, що ми говорили, якщо сьогодні, от ми говоримо, цей пакет регуляторних актів, якщо ми знімаємо, от вам зразу і кошти. Не вкладаючи кошти, ми маємо інвестиції на територію України. І тут не треба, як кажуть, великого розуму і якихось грошей. Наскільки ситуація в Україні налякала інвесторів, саме які вкладають свої кошти у Львівщину, в наш регіон? Наскільки зменшилися інвестиції? Це відчувається, але все-таки ми бачимо, що зацікавленість вона є. Зацікавленість є, люди приїжджають, люди цікавляться, але все-таки чекають реформ. Думаю, що ми повинні все зробити для цього, що ті території, на яких не відбуваються військові дії, повинні зробити все можливе і неможливе, щоб залучити сюди інвестиції, щоб ми сьогодні потужно розвивали ті області, які пізніше мали би зробити вливання на тих територіях, коли ми звільнимо їх від ворога. Адже саме там буде велика потреба саме в коштах, тому що ця, наскільки зараз ми бачимо і спостерігаємо, зруйнована інфраструктура, немає повноцінного життя, там прийдеться багато коштів витрачати вже з державного бюджету. Пане Сергію, те ж саме запитання, як на Харківщині з інвесторами, і чи стане їх ще менше після того, як реформи все-таки не втілять життя наш уряд і наш новообраний парламент, на якого ми так надіємося? Скажу відверто, ми в постійному діалозі, і наведу приклад, такі всесвітньо відомі компанії, як Shell, Philip Morris, Nestle і такі інші, які працюють на Харківщині, безумовно, сьогодні трошки стримано відносяться до ситуації, і з'явилася в них така, як то кажуть, настороженість. Безумовно, ті, хто вже, як то кажуть, вложив великий капітал і отримує продукцію, вони працюють. Але ті, хто міг би сьогодні розвернути виробництво, ті сьогодні зупинилися. І безумовно, саме по таким потужним компаніям, всесвітньо відомим, сьогодні дивляться на них і очікування у всіх остальних компаній. Якщо вони побачать, що ми створюємо умови, що ми можемо тримати стабільність, що ми вирішуємо решту всіх проблем і питань, не зачіпаючи якраз їхньої роботи, то вони продовжать роботу, бо у нас вигідно працювати, у нас чудова держава з величезним потенціалом. І це буде сигнал бізнесу в усьому світі. Приходьте, працюйте, тут влада вам створює умови і допомагає. Дякую. Але я б хотів ще доповнити, але все-таки нам ще й потрібно, ми обговорювали, дбати і за свого інвестора, тому що, так, ми говоримо про інвесторів, ми чекаємо, але що ми зробили для своїх інвесторів, які є внутрішні, які готові інвестувати, тут також є великий процес змін і реформ, які потрібно впроваджувати життя. І знову ж скажу те, що ми говорили, ми вже сьогодні виробили, я думаю, що воно десь стане основою нашої угоди між Харківською і Львівською областю, свій до свого по своє. І вже дуже зацікавленість була харківської делегації нашим львівським трамваєм. Їм дуже сподобалося, і вони вже хочуть, щоб такі трамваї були і в місті Харкові. Це
треба цим і займатися зараз. Може, Миколай Харків принесе новий трамвай. Петре Несторовичу, таке запитання. Дуже багато людей чують таке слово, як децентралізація, але не всі його розуміють. Так? Навіть почула таку думку, що дехто його порівнює і ототожнює з федералізацією. Поясніть, будь ласка, мешканцям Львівщини, що це таке, що це за процес, з чим його їдять і як буде житися? Людям? Децентралізація – це не передбачає будь-якої федералізації. Децентралізація – це передача повноважень на місця. Адже, в принципі, так як ми говорили, вже в нас пройшли реформи, і обласні ради України передали ряд повноважень центральним органам влади. І сьогодні, коли ми говоримо, що це бюджет, так? Це в першу чергу те, що ми говоримо, що потрібно робити зміни до бюджетного і до податкового кодексу, це є податки і це є формування бюджету. Коли він буде формуватися тут і податки будуть залишатися тут, а частина, яка буде визначена, буде направлятися в центр, це буде говорити один з процесів децентралізації, а не так, як є сьогодні. Сьогодні всі податки йдуть в Київ і пізніше керівники області їдуть туди, випрошують, вимолюють, щоб ті кошти поверталися назад на виконання цих чи інших програм. І ті повноваження, які, знову ж ми про це, що ми говорили, що за великий період часу змінилося стільки голів адміністрацій. Це є виконавча, обласні ради формують свою виконавчу владу. Обирається голова виконавчого комітету. Ну, зараз дуже багато йде дискусій, як би він мав називатися. І також сьогодні дискутували на економічному форумі, як би мав називатися голова обласної ради. Які є варіанти? Ну, з тим, що ми обговорювали сьогодні в кулуарах, в Чехії це є гетьман. І думаю, що це є українське слово, і воно би в нас прижилося. Ну, але це треба також все-таки цей процес обговорити, і як би бачили громади, чи кого вони би хотіли, чи голову виконавчого комітету, чи гетьмана. Ну, і там ще декілька, я вже не пам'ятаю, яких було назв. Цікаво, пане Сергію. Мені в Харківській області на сході України дуже часто приходиться відповідати на запитання щодо таких децентралізації. Я відповім для львів'ян сьогодні: сенс не в назві, а в сенс в юридичному наповненні. І якраз можна говорити децентралізація, федералізація, конфедерація, автономія і таке інше, і лякати людей. Хай цим займаються фахівці, юристи, а мова йде про що? Про передачу повноважень і можливостей на базовий рівень, там, де живуть люди, там надати адміністративні послуги, прозорі, відкриті, наближені до людини. От для цього нам необхідно проведення реформ, і ми на Україні, в Україні визначили, що це децентралізація. Все, крапка. А решта, все повинно наповнитися змінами в законодавство, змінами в Конституцію. І як ми це все випишемо, як ми це все наповнимо юридичним змістом, от так ми і будемо жити. Дякую, пане Сергію. Ви сьогодні є у Львові, маєте можливість звернутися до львів'ян, до мешканців Львівської області. Вони, мабуть, дуже хочуть почути, що насправді відбувається у вас, так, на Харківщині, і отримати якісь слова підтримки чи дружні. Можете звернутися до людей, будь ласка. По-перше, я хотів би всім львів'янам від харківської делегації сьогодні і від всіх харків'ян, слобожан подякувати за гостинність цьому чудовому місту, цьому чудовому краю. І хочу сказати відверто, щоб мене почули, що Харківщина сьогодні стабільно працює. Харківщина сьогодні має однакову думку з Львівщиною щодо майбутнього країни. І сьогодні нам, як ніколи, повинно подати один одному руку, об'єднатися і робити справу на наше майбутнє, для того, щоб наші діти і онуки жили краще, ніж ми. Тому я бажаю Львівщині процвітання і завжди раді бачити львів'ян у нас у Харкові. Петре Несторовичу, і у вас також є кілька слів, щоб звернутися до мешканців нашої області. Просять, хочуть дізнатися, чи є кошти в обласному бюджеті до кінця року, чи всі будуть мати пенсії і зарплати. І
Ну, наразі ми не бачимо такої загрози щодо невиплат. Маємо надію, що ті надходження, які є сьогодні з центрального бюджету, вони відбуваються, немає в цьому проблем, але і надіємося, що воно так і Новий рік ми зустрінемо без боргів, що все буде добре. Коли плануєте візит на Харківщину? Ми зараз напрацьовуємо зміни і доповнення до угоди, і коли вже вони будуть завершені, я думаю, що тоді ми відвідаємо Харківщину, буду мати нагоду також звернутися до громади Харківщини з такими ж привітаннями і побажаннями, і запевнити, що львів'яни і харківчани – це один єдиний український народ. І нас нічого не різнить, не різнило і не буде різнити. Який позитивний досвід сьогодні ви прийняли від свого колеги, від пана Сергія Чернова? От то, що пан Сергій говорив про цю співпрацю з молоддю, їхнє бачення щодо місцевого самоврядування, я думаю, що це таким зараз буде одним з моїх напрацювань втілення це в життя. Я вам дякую. Дякую пану Сергію, що ви до нас завітали. Надіюся, ще не раз побуваєте у Львові. Вже будете приємно вражені тими реформами, які будуть втілені в життя. Це була Мар'яна Підковська і програма «Об'єктиві». На студії був Петро Колодій та Сергій Чернов. Ми з вами прощаємося рівно на тиждень. До побачення.